Міністерство цифрової трансформації погодило дорожню карту реформування, яке має особливу актуальність у зв'язку з поставленим президентом України завданням щодо адаптації законодавства України у сфері захисту інформації до законодавства Європейського Союзу. Дорожня карта передбачає поступовий перехід від оцінки процесів захисту інформації до оцінки стану її безпеки, запровадження європейських підходів та новацій в цій сфері. Безумовно, ця робота потребуватиме не тільки нашої напруженої співпраці, а й підтримки депутатського корпусу, органів виконавчої влади, широкого кола фахівців у сфері безпеки інформації. Дерзпозв'язку підготувала проєкт технічного регламенту на засоби криптографічного захисту інформації. Це перший суттєвий крок в імплементації сучасних міжнародних вимог у сфері технічного регулювання цієї сфери. Зараз цей проект готується до затвердження Кабінету міністрів України. Ми завершили проведення досліджень безпекових питань та розроблення рекомендацій щодо застосування технології блокчейн. Створено програмний комплекс базової блокчейн-системи з використанням української криптографії з високою постквантовою стійкістю для реалізації децентралізованого електронного голосування. Держспецзв'язку в цьому році завершило роботу і випускає в обіг засіб шифрування для застосування в системах радіозв'язку. Він, як і інші засоби шифрування для використання в державних органах, повністю розроблений і виготовлений в Україні. Окремим напрямком нашої роботи є виконання національних зобов'язань України щодо акредитації з безпеки українських інформаційно-телекомунікаційних систем для оброблення інформації НАТО з обмеженим доступом. Відповідне рішення уряду готується сьогодні на затвердження. Дерспозв'язку розпочала роботи з розроблення нормативно-правих актів та інших ініціатив, які забезпечать застосовність положень передових міжнародних практик щодо побудови та оцінки відповідності систем управління, безпеки інформації, оцінки безпечності продукції інформаційно-комунікаційних технологій, Common Criteria, управління безпекою та приватністю. Безпека інформації та мереж згідно з ніс директивою Європейського союзу, схем сертифікації з кібербезпеки продукції інформаційно-комунікаційних технологій відповідно до європейського закону про кібербезпеку. Ця робота подругуватиме взаємодії з національним агентством акредитації України, який є членом Європейської кооперації з акредитації, суб'єктом низки міжнародних угод. З оцінки відповідності Національним банком України, інших регуляторів, а також приватним сектором. Ми сподіваємося, що наша спільна робота сприятиме визнанню результатів оцінки відповідності продукції, процесів та послуг міжнародним стандартам та регламентам, виданим українськими органами в Європейському Союзі та світі, та навпаки.